про злого чаклуна, який прагне перетворити людей на ледачих та безвольних. В Івано-Франківському театрі «Ляльок» глядачам влаштували допрем'єрний показ вистави «Маленька фея». Яскрава казкова постановка розповідає про працьовитого хлопця на ім'я Горан, який не бажає підкорятися злим силам. Він знайомиться з красунею феєю, яка потрапила в полон до лиходія Тьхути. Її у виставі зіграла акторка театру Марина Панас. Вона прагне жити в своєму казковому місті зі своїми друзями, феями, іншими теж, і щоб у світі завжди панувало добро. Тобто вона за цим спостерігає, вона контролює, ліс намагається, вона вміє начекловувати дерева, з нею є маленькі її ельфи, такі ніби як помічники її. Із негативного персонажа у хорошу героїню перетворюється баба Сорока. Її зіграла акторка театру «Ляльок» Ольга Гнатюк. Через прагнення стати багатою вона потрапляє до тінець чаклуна. Відтак, зрозумівши, що знаходиться під впливом зла, вона перетворюється на добру та хорошу молоду дівчину. Ольга каже, вистава вчить глядачів завжди прислухатися до власних бажань. В казці дуже багато істин, і дитина для себе візьме те, що їй треба. Я думаю, що вона подивиться і зрозуміє. Ага, ти будеш робити щось погане, з тобою може статися ось так. А якщо ти будеш робити хороше, то значить ти будеш притягувати для себе щось хороше. Ну, в принципі, так воно і є і в житті у нас, що коли ми робимо добре, ми це все сіємо добре, і добре до нас повертається в більшому розмірі. Сіємо погане, нам і погане так само в більшому розмірі це все. І тому дітям обов'язково потрібна вказка. Аби відобразити на сцені історію, актори задіяли у грі різноманітні види ляльок – тростинну, мімічну та планшетну. Режисерка театрального дійства Галина Савчин каже, чимало подій перегукуються з сьогоденням. Проте, які б не були часи, добро завжди перемагає. Добро і зло – це постійно переслідує нас в цьому житті. І дітям просто необхідно знати, що зло, яке породжується, його треба чимось перебивати. Добро має завжди перемагати, особливо в цей період. І ми ніби казкою показуємо, що ми зможемо, ми сильні і ми переборемо усі незлагоди, які є в житті. Прем'єра вистави відбудеться уже цієї п'ятниці. А також відвідати її франківці та гості міста зможуть у суботу та неділю. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.